Що у нас в Сполучених Штатах буде 13 липня перший інвестиційний? Ви бачили в парламенті ми тричі намагалися внести законодавство, яке не приймає рішення про приватизацію, а дає можливість уряду, який коаліційний, прийняти рішення про те, які об'єкти можна приватизувати, які ні. Бачили, як вони там трибуни блокували, вайдосики влаштували. Тому що, не дай Бог продати «Укрспірт». Починаєш розбиратися, хто сидить на «Укрспірті». Чиста корупція. Не дай Бог продати одно чи друге, чи п'яте підприємство. Тобто, фактично сьогодні відсутність бажання приватизувати державні підприємства означає тільки одне. Що політичні сили далі хочуть сидіти на державних компаніях і висосувати гроші з державних компаній, вони їх де-факто приватизували. І фактично. Я до Сполучених Штатів Америки уряд прийняв рішення те, що в наших компетенціях ну, от, ми виступаємо за приватизацію декількох енергетичних компаній. В першу чергу, це центр енерго, за приватизацію декількох хімічних компаній, Одеський, Суми. За приватизацію низки об'єктів інфраструктури. Але це повинна бути чесна, прозора конкурентна приватизація. В чому відмінність між нашими підходами і підходами ті, які були декілька років тому. Там виписували правила приватизації уже під конкретного покупця. Причому покупець, як правило, з, безпосередньо з України, і там їх було з два десятка прізвищ, які крутилися, хто що купував. Наш підхід сьогодні простий і зрозумілий. Базовий підхід це ціна. Приходите, хто більше заплатив, той більше отримав. Ніяких штучних обмежень. Я до наших американських друзів звертався так, що ви, якщо не можете відправити свої військові military boots, це якби, якщо не можете відправити своїх військових для захисту України, то відправте свій бізнес для захисту України. Це нічим не гірше. І ми кажемо не тільки про те, що це захист України, це двосторонній процес. Ви хочете допомагати реформам в Україні, ми не хочемо ходити і з протягнутою рукою просити кредити. Бо потім їх треба віддавати. Ми кажемо, нам потрібні інвестиції. Чому нам потрібні інвестиції? Нам потрібно створити робочі місця в Україні. І зараз хтось може сказати, що це ризиковано, звичайно, купувати українські активи. І це правда. От подивіться, я подивився по всім репортам іноземних банків, ну всі позакривали ліміти по одній простій причині: конфлікт на Сході. І так і написано сюди: конфлікт на сході, конфлікт на сході, конфлікт на Сході. І вони бояться ризикувати своїми грошима, зайти сюди, а потім не зрозуміло, яким чином витягнути ці кошти, чи не зрозуміло, чи це взагалі буде прибутковий актив. Але є інша сторона цієї медалі. Я кажу: дивіться, да, зараз не найкращий час, але зараз точно. Найбільш вигідний час інвестувати в Україну по ціні на активи. Да, є ризик, але цей ризик компенсується ціною. Заходіть. Складайте гроші, ви обов'язково заробите не сьогодні, ви заробите через 5 років. А ми заробимо так само, тому що нам потрібні робочі місця нам потрібно податки.